Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У школах Дніпропетровщини працюватимуть поліцейські. Як це вплине на боротьбу з булінгом, домашнім насиллям та дитячою жорстокістю, сьогодні нам розкажуть голова громадського руху «Гендерстрім» Ольга Полякова та начальниця відділу ювенальної превенції у Дніпропетровській області Наталія Лазаренко. Я вас вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, про цей проєкт, що він має на увазі, яка його мета, як він буде реалізований у школах нашої області. Давай почну. Так. Справа в тому, що громадська організація «Gendstream» і головне управління Національної поліції в Дніпропетровській області вже співпрацюють з 2016 року разом. Ми працюємо в більшості в напрямку створення гендерної рівності і протидії дискримінації, різноманітних проявів дискримінації в Дніпропетровській області. Також ми, коли працювали, вирішили, що ми працюємо більш на те, коли вже злочин трапився. Тому ми вирішили з ювенальною превенцією, з пані Наталією, з її колегами розробити проєкт, який би працював саме на превенцію злочинів. І тому ми створили проєкт, який назвали поки що «ЮПОЛ». Це така чернеткова назва, але справа не в назві, а в тому, на які етапи ділиться, формується цей проєкт. Ми перше це ми відібрали 12 самих кращих ювеналів, які вже працюють в поліції, і які саме власне мотивувалися отримувати знання, тому що перший етап нашого проєкту – це проведення тренінгів по медіації, по психоедукації, по коучингу, кібербезпеки, це по комунікаціям, спілкування з дітьми різного віку, по протидії девіантної поведінки, булінгу тощо. У нас дуже багато різних тренінгів вже було пройдено і заплановано також. Тому другий етап – це коли вже навчаються наші ювенальні поліцейські, і вони вже саме поміщаються в освітні опорні заклади в Дніпропетровській області, 12 міст, які обрали разом з департаментом освіти в нашій обласній державній адміністрації разом з ГУНП. Ось. А третій етап – це, в принципі, виявлення питань, проблемних питань у дітей, проблемних питань у дорослих, у викладацького колективу, у батьків, які працюють з дітьми, які є батьками дітей, опікунами, саме тих шкіл, в яких будуть працювати поліцейських. І, скажімо, превенція цих злочинів, які можуть статися. Тобто поліцейський буде майже постійно знаходитися в цій школі, в цьому опорному закладі, але він не буде виконувати роль охоронця чи то якогось карного діяча, такого карабасу-барабасу, який буде на всіх кричати. Ні. Наша мета – створити з цього ювенального поліцейського друга, якому або подругу, якому які можуть довіряти діти, дорослі і взагалі для створення безпечного простору. Ну, це якщо коротко. Так. Коротко, ну я додам трохи до слів Ольги. На жаль, зараз ювенальна превенція працює по факту. Якщо вже трапилась якась біда або проблема у закладі освіти, поліцейський з ювенальної превенції приїжджає і реагує. Він не працює на попередження. Наша мета, коли вже ювенальний поліцейський буде проходити свою службу у навчальному закладі, він буде попереджати правопорушення. Якщо статистику візьмемо, за 2019 рік ювенальними поліцейськими виявлено лише 9 фактів булінгу по всій області. Це нереально. Тому що, по-перше, школи замовчують, по-друге, поліцейському не говорять про цю проблему, школа розбирається самостійно, в школі не залучають працівників ні поліції, ні служби у справах дітей, тобто вирішують питання самостійно. Наразі ми вирішуємо цю проблему, і питання булінгу, воно є актуальним, дуже актуальним, і ми вже будемо попереджати це правопорушення.
Також у нас на меті стоїть те, що домашнє насильство, ми будемо боротися з домашнім насильством. Якщо поліцейський буде постійно знаходитися в закладі освіти, і він буде розуміти і чути кожну дитину, і він буде охороняти його права та його законні інтереси, він буде другом, він буде наставником, він не буде охороняти будівлю, школу, чи ганяти від школи собак бездоглядних, чи ходити там по заничкам і шукати, де діти палять, чи вживають алкогольні напої. Так, це буде все, але він буде другом, він не буде карательним органом, який буде писати протоколи і все. Він буде розуміти і допомагати дитині, батькам, а також педагогічному складу закладів освіти. Скажіть, будь ласка, скільки проєкт триватиме, і якщо на нього чекає успіх, успішність, чи буде він розширюватися на школи Дніпропетровщини? Тому що, якщо я не помиляюся, ви сказали, тільки у 12 школах зараз він буде реалізований. Ми починаємо з 12 закладів освіти. Ми впевнені про те, що він реалізовується успішно. Ми його розповсюджуємо не тільки на території Дніпропетровської області, а на територію всієї України. Це наша мета. Він буде тривати увесь навчальний рік або якийсь там семестр певний. Я додам на сьогодні, ну саме я займаюся календарним планом, створенням цього всього. Я додам, що зараз перший етап навчання. Ми плануємо закінчити до 10 жовтня і випустити перших наших випускників, 12 перших ювенальних поліцейських, які будуть більш-менш підготовлені вже працювати з дітьми. Але це не значить, що ми сьогодні їх навчили. Ну, до 10-го вони пройдуть 10 тренінгів на 10 різних тем, і все. І вони пішли в школу працювати, і все, і ми їх закинули. Ні, ми постійно будемо отримувати зворотній зв'язок як від самих поліцейських, так від дітей, так і від викладацького колективу. Можливо, це будуть батьки, якщо вони будуть активні і готові з нами будуть співпрацювати. Ми дуже раді будемо співпрацювати з усіма залученими дорослими, які знаходяться навколо дітей. Також потім, після того, як закінчиться 2020 рік, який дуже важкий, яким, скоріш за все, буде закінчувати по посиленням карантинних дій, ми будемо вже від того відштовхуватись. Але, скоріш за все, ми будемо розробляти вже до кінця року, як другу частину. Тобто ми підведемо підсумки 2020 року, аналізуємо свої помилки, аналізуємо свої успішні історії і напрацьовуючи новий етап, в 2021-му ми з цими же школами, з цими же 12 поліцейськими продовжимо в цих же школах. І після цього вже в 2021 році ми плануємо розповсюджуватися вже по всій області. Тобто ми в 2020 році аналізуємо, в 2021-му переробляємо, а в 2021-му вже навчальному році ми вже запускаємо по області. Ось такі у нас амбіційні плани, я сподіваюся, що вони у нас вийдуть. Я впевнена, що вони вийдуть. Так, да. За колаборацією наших дій. Так. Таке питання, з нього потрібно, певно, було починати, але все ж таки, я впевнена, що деякі наші глядачі не знайомі з поняттям ювенальна превенція. Можна розказати детальніше саме, що це означає, це словосполучення? Ювенальна превенція – це такий орган, який займається дітьми. Тобто, як є дільничний офіцер поліції, він займається виключно дорослими особами, а ювенальна превенція – це відділ, який займається дітьми. Діти – це в нас від 0 до 18 років. Ювенальна превенція профілактує дітей, які стоять на обліку в органах поліції. Ювенальна превенція проводить профілактичні превентивні заходи в закладах освіти і не тільки. Ювенальна превенція – захищає права і законні інтереси дітей. Да, я би хотіла ще сказати про довіру дітей до ювенальної поліції, про необхідність поширювання інформації серед дітей та підлітків про те, що існує ювенальна поліція. Тому що, як сказала пані Наталя, що у нас є проблема булінгу, велика проблема булінгу в школах, але тільки 9 випадків за 19 рік було виявлено. І це є проблемою. Згідно закону України про національну поліцію, стаття 23 про протидію порушення
порушень серед дітей та підлітків, ми на цьому і акцентуємо увагу в цьому проєкті. Тобто завдяки тому, що ми залучаємо ювенальних поліцейських до навчання. На жаль, дуже багато проблем в Україні і дуже багато роботи у поліцейських. Але кожний відділ має займатися своєю роботою. І, на жаль, я знаю, що є такі випадки, коли ювенальних поліцейських залучають не до роботи з дітьми. І вони, звісно, після цього профдеформовані. І для цього ми створили цей проект, для того, щоб саме поліцейські створювали, ювенальні поліцейські працювали з дітьми і створювали цей безпечний простір. За даними опитування, в Дніпропетровській області тільки 0,2, тобто 0,02 дітей тільки знали, що можна звернутися взагалі до поліції, якщо у них трапилася якась неприємна ситуація. Як і казала Наталя, що школи замовчують проблеми. Дуже важливо для шкіл, для директорів шкіл говорити про те, що ось наша школа сама добра, у нас кращий рейтинг в регіоні чи в районі, але по факту замовчується дуже багато злочинів. І від того формується небезпечний простір для дітей, небезпечний простір потім для всіх дорослих, які знаходяться навколо цих дітей. І наша задача, звісно, ми можемо бути незручними в деяких школах, особливо в школах, де панує корупція, де панує злочини, де все це покривається, скажімо так. Але я впевнена, що ми сподіваємось, що батьки будуть на нашій стороні і підтримують нас в цьому проєкті. Я, до речі, тільки хотіла запитати, а чи стикалися ви з негативною реакцією зі сторони як адміністрації школи, чи, можливо, з сторони батьків, можливо, хтось саме негативно відреагував на те, що буде от запущено такий проєкт? Ага. Так, відповім я на це питання. Дуже вам дякую, Аню. Поки що з батьками ми не зістикалися, тому що ми ще не запустили проєкт в маси. Тобто ми працюємо зараз з колаборацією громадської організації і головне управління національної поліції. Далі, після 10 жовтня, ми запускаємося в школах. Але ми вже мали дуже неприємні діалоги з директорами шкіл, з замкерівників по виховній роботі. Справа в тому, що вони кажуть, у нас проблем нет. І ось коли директор чи зав по виховній роботі каже, у нас проблем нет, тоді я точно знаю, що в цю школу треба йти. В цій школі треба працювати. Значить, в цій школі проблеми є. Але, звісно, ми стикалися, ми вже на етапі підготовки і проведення діалогу з керівниками шкіл, опорних навчальних закладів, також отримали і позитивний результат того, що деякі директорки кажуть, о, це добре, що ви до нас прийшли, ну нарешті, дивіться, у нас ось тут є проблеми. Про що це кажуть? Не про те, що це проблемна школа, а про те, що це дуже крутий управлінський состав в цій школі. Це значить, що вони готові визнавати свої помилки, а коли люди чи колектив визнає свої помилки, то вони готові виправлятися. І це дуже круто для ваших дітей, коли є таке управління в школах. А, до речі, після 10 жовтня буде проходити якийсь відбір ювенальних поліцейських, чи вони будуть, от всі випускники, будуть розподілені по школах? Вони вже, поліцейські з ювенальної превенції, 12 осіб, вже відібрані. І вони вже проходять навчання, і 10 жовтня вони вже входять до закладів освіти. Ольго, хочу звернутися до вас саме про стан гендерної освіти у Дніпрі, тому що, знову ж таки, і в школах якраз у підлітковому віці починає формуватися ось цей процес, те, що ми відрізняємося, ми є дівчата і хлопці. Як ось ці гендерні стереотипи впливають на появу насилля як на шкільному рівні, так і на більш вже старшому? Да, дякую за запитання. Воно таке, дуже багато аспектів в цьому запитанні. Спробую відповісти за 3 хвилини або за хвилину. Справа в тому, що гендерні ролі формуються у нас завдяки нашому суспільству, в якому ми знаходимось. Наприклад, в африканських країнах, в деяких, там формується такий стереотип про те, що жінка обирає чоловіка. Тобто вона сидить в своєму будинку і чекає, ну, не чекає, а скоріше так каже, ось з того будинку, з 3-го біля колодця, нехай прийде до мене. І він приходить і обслуговує, яким чином? Він виконує роль чоловіка, він ремонтує там щось по дому, займається з нею сексом, іде. Іде тоді, коли вона скаже йому «йди». А в Україні у нас трошки інша ситуація, де
Це по-іншому трактується, наче як норма, те дівчина має обслуговувати чоловіка чи то батьків своїх, але по факту чоловік або хлопчик, хлопчика ми формуємо також так, типу сильного, який не плач, тощо. А потім гендерні стереотипи в Україні дуже негативно впливають на чоловіків, особливо після 40 років, коли чоловіку 40 років, і в нього там, наприклад, немає квартири, машини чи якогось великого будинку, свого бізнесу, і він наче розуміє, що він не состоявся в цій житті. Але по факту він просто хороша, добра людина, і це прекрасно. Він прекрасний, відповідальний батько. Але розумію, що щось не так, тому що не відповідає цим запитам суспільства. І в більшості випадків чоловіки більш старші за 40 років починають дуже багато пити, приймати наркотики, або подаються в якісь азартні ігри тощо. Тобто така дуже агресивна і небезпечна поведінка стає з цими чоловіками. І потім вони помирають раніше, звісно, від серцевих нападів, від інсультів, інфарктів тощо. А на жінок гендерний, це все наслідок гендерних стереотипів. Тобто ми, типу, будемо берегти жінок, жінкам нельзя на роботу туди, нельзя на роботу сюди, але по факту гендерні стереотипи забирають у жінки право вибору. Якщо я хочу бути водолазкою, я знаю жінку, яка є водолазкою, вона дуже, ну, вона неймовірно сильна. Не один мій, мабуть, знайомий чоловік так не зможе стільки під водою пробути, як вона. Але їй довгий час забороняли бути в цій професії. Після того, як невидимий батальйон розробив законопроект, який прийняли, і зараз жінки вже отримали право вибору стати, наприклад, ну, наприклад, тією ж працювати в ДСНС, це колишній МЧС. Але по факту на сьогодні вона може працювати в ДСНС, але навчатися вона не може, тому що немає окремих спеціальних казарм. Тобто у нас ще, у нас скільки ми вже, 28 років незалежні від радянщини, але по факту ми ще живемо по тому шаблону, який був створений під час Радянського Союзу. І, звісно, гендерні стереотипи можуть також негативно впливати на жінок, коли вона хоче навчатися або йти в свою якусь професію і кажуть, ти спочатку раді, там, вийди замуж, потім народжуй ще другого, третього, а потім вже можеш реалізуватися. Але по факту потім жінки мають меншу пенсію, і емансипація бідності жінок старше 55 років, вона дуже поширена в нашій країні. Ну, це мені не вистачить часу, Ань, так що я думаю, що ми з вами окремо можемо зустрітися, поговорити на цю тему. Що ж, тоді будемо чекати наступної нашої зустрічі на прес-конференції. А сьогодні у нас у гостях були голова громадського руху «Гендерстрім» Ольга Полякова та начальниця відділу ювенальної превенції у Дніпропетровській області Наталія Лазаренко. Говорили ми про те, що у школах Дніпропетровщини працюватимуть ювенальні поліцейські, як це вплине на боротьбу з булінгом, домашнім насиллям та дитячою жорстокістю. Ви почули. Нам відповіли на всі потрібні запитання, і я сподіваюся, що усю необхідну інформацію ви для себе з'ясували. З вами у студії була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте!